Вантажівки, руйнівниці. У селищі Чорний Острів люди знову протестують, аби через вулицю Садову їздили завантажені фури. На знак протесту тутешні жителі перекрили дорогу, якою цілодобово курсують величезні фури. Чорноострівчани запевняють, вулицею їздять вантажівки з Нарковецького цукрового заводу. Великі перевізники «Астарта Київ», «Сварок», «Агроюк» – це ті машини, які розбили дорогу. І є винуватцями того, що такі будинки в нас зараз зруйновані, але ніхто на зустріч йти не хоче, ніхто не хоче відшкодовувати і вирішувати всі ці питання. Жителі запевняють, за допомогою звертались і до обласної влади, і в «Укравтодор», і навіть в міністерство. Втім, у відповідь отримують банальні відписки. Як боротись проти вантажівок руйнівниць, не знають. Цю проблему не зі слів знає і народний депутат України Сергій Лабазюк. Він особисто звертався до перших осіб держави, аби ті допомогли вирішити проблему на користь людей. Ця дорога є закладена на сьогоднішній день в постанові з кредитних коштів суми 3,2 мільярда на фінансування. Але постанова більше вже півроку не підписується прем'єр-міністром. Тобто, я думаю, цим людям це вже надоїло, коли ближче до виборів намагаються щось робити, а поточний рік нічого не робиться. І постанова не підписана. Прем'єр-міністр зобов'язаний був віднайти кошти і виділити фінансування. Тим часом водії вантажівок, попри заборону та обмеження руху, продовжують їздити. Ця вулиця зараз найбільше потерпає, вона потерпає щороку. І можна сказати, що не тільки в окремий сезон бурякозбиральний, а цілий рік, тому що відколи починається навесні, наприклад, посівна, йдуть комбайни великі, а дорога має ширину 7,5 метрів. Від такого руху хати людей тріщать по швам. І на відміну від обіцянок відремонтувати дорогу, про ремонт домівок народні обранці навіть не зарікаються. А ще через постійний рух транспорту на вулиці здіймається хмара пилу. Через неї проблем у чорноострівчан також чимало. Внучки алергія була, ми не знали, від чого ця алергія, це окажеться від цієї пилюки. Будинки руйнуються, ми не знаємо, як їх відремонтувати, що їм далі робити. Ми їх заліплюємо тим створимо, і далі все назад висувається. Та от коли ж дорогу територіального значення відремонтують, й досі невідомо. Реставрувати дорожнє полотно довжиною 450 метрів обіцяють вже кілька років.